Угорщина продовжить блокування комісії Україна-НАТО на рівні міністрів. Про це заявив очільник МЗС Угорщини Петер Сіярто під час зустрічі з міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним у Люксембурзі. Єдине, що узгодили, це змінити назву посади уповноваженого із Закарпаття, але його обов'язки буде збережено. Консультації продовжаться вже наступного тижня, розповів Павло Клімкін. Угорська сторона свої дії пояснює відсутністю прогресу із законом про освіту. Субтитры сделал DimaTorzok.